6 мільйонів гривень – надто дорого для бюджету міста, так вважають депутати Ужгородської міської ради про встановлення 30-метрового флагштоку з державним прапором і залізобетонної стели на площі Богдана Хмельницького до Дня Незалежності. З дискусії стартувало друге пленарне засідання 7-ї сесії. Чому прапор у нас двічі дорожче, як будь-якому обласному центрі? Розумієте, у нас така патова ситуація, що ми за свою п'ятирічку не маємо змоги переасфальтувати всі там публічні бічні вулиці міста Ужгорода. Стоїть питання навіть купити нормальний гелікартехніку, яку зробити графік і профілювати з підсипкою кожні 4 місяці ці вулиці. Тобто ми на прапорі, який вирує дошку 3 мільйона, тут маємо 6 мільйонів, це вже маєте 60% у грейдера, тому що нормальний грейдер коштує 4,5. Питання лише в цьому. Не може зніматися зі школи. По-друге, ми проти того, щоб це було фінансовано взагалі з міського бюджету, тому що коли почалась ця ідея, то мова йшла про державне фінансування нашу долю участь. Ми не Львів, ми не Київ, в яких великий бюджет розвитку. 6 мільйонів для нашого міста – це немалі гроші. Я би попросив вас розглянути можливість профінансувати цей флагшток за рахунок державного бюджету або якоїсь субвенції з обласного бюджету. Нам ці гроші дуже потрібні на інфраструктурні наші міські об'єкти. Вкотре обговорили ситуацію з благоустрою міста, адже тендер щодо покосів досі не проведений. Але це питання має рух. Підняли також тему збереження історичної частини Ужгорода. Зокрема, йшлося про виготовлення документації, аби надати будівлям охоронного статусу. У нас є 225 нововиявлених пам'яток архітектури в Ужгороді, і дуже важливо для того, щоб вони отримали охоронний статус, гарантований державою, могли податись в ЮНЕСКО і так далі по Галагову. Має бути виготовлена спеціальна технічна документація, облікова картка називається. Але оці всі будівлі історичні, вони мають різні форми власності. Десь університет Ужну, десь поліція. Ужгород не може виготовити за власні гроші цю документацію. І ми звертаємось на моє прохання сесійно до керівників цих всіх різних установ, виготовіть, і тоді можна отримати охоронний статус, і ваша будівля буде захищена від знищення в Ужгороді. Кілька питань зняли з порядку денного для довивчення, зокрема стосовно встановлення меж земельної ділянки на вулиці Загорській, 51, що обіцяли обстежити комісійно. По цій земельній ділянці ще досі триває судовий процес. Він повернути її з Верховного суду назад на першу інстанцію за Закарпатський господарський суд. І по-друге, цей розподіл землі був винесений лише будівельною компанією товариство «Агросадівник» без погодження не з мешканцями, не з ким не погоджували. Виступом нову обіцяли нам тут перед усім залом чесно, що прийде комісія і розбереться, але ніхто так і не прийшов. Незаконно нас разом з жильцями, з будинком в оренду. При тому, що будинок був вже з нами офіційно і ОСББ було зареєстровано. Решту земельних питань, що торкалися детальних планів територій, приватизації, проєктів землеустрою, затвердили. Також прийняли рішення про утворення комунального підприємства «Ужгород Парк Сервіс». Питання впорядкування парковок у центральній частині міста давно на часі. Впорядкувати паркування і зробити його платним. Для певних категорій воно буде безплатним, там погодинно, на день і таке інше. Але законодавство на сьогоднішній день передбачає участь рівно всіх, без винятку, там, як приватних компаній, які мають досвід і мають бажання займатися таким видом діяльності. І ми паралельно створили комунальне підприємство, щоб воно також мало можливість прийняти участь у відкритих торгах по такому виду роботи, як справляння плати за паркування транспортних засобів. Решту питань порядку денного винесли на наступне вже третє пленарне засідання 7-ї сесії 9 липня. Будемо стежити.